прогноз погоди на неділю 30 липня. Схід сонця 5 година 28 хвилин, захід 20 година 28 хвилин. Місяць у Скорпіоні, 8-ма місячна доба. Стихійних явищ цідини території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – плюс 13,9. В Миколаєві був зафіксований у 1999 році, а найвищий – плюс 38,2 – у 2002 році. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру 30 липня 2017 року у Миколаєві та області мінлива хмарність, без опадів. Вітер північно-західний від 7 до 12 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15-ту годину дня в місті сягне позначки 761 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 31%. В Миколаєві нічна температура плюс 17 градусів, а в день плюс 30 градусів. На території області в Первомайську, Возесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігорівці вночі прогнозується плюс 14, плюс 17 градусів, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 28, плюс 30 градусів.